Про головне на 16.00 від медіагрупи «Об'єктив». За інформацією Генштабу ЗСУ, на ранок 21 жовтня ворог здійснив обстріли на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стариця, Червоне та Хатнє, на Куп'янському та Лиманському напрямках в районах населених пунктів Берестове, Зарічне, Нове, Першотравневе. 21 жовтня війська РФ обстріляли Київський район Харкова ракетами С-300. Поранень зазнали шестеро мирних мешканців. Внаслідок повторного удару ще три людини отримали поранення. Стан постраждалих середній та легкий. Загрози життю немає, повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синягубов. Акціонерне товариство «Укргазвидобування» запустило свердловину із добовим дебітом понад 140 тисяч кубометрів газу у Харківській області. Про це повідомляє «Нафтогаз». 10 колишніх поліціянтів з Харківської області підозрюють у державній зраді. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора України. Як встановили слідство, колишні представники правоохоронних органів в умовах воєнного стану перейшли на бік російських окупантів. Поліціянти добровільно обійняли посади в окупаційному правоохоронному органі у так званому відділі поліції у місті Вовчанськ Харківської області. На Чугуївщині відновлюють електропостачання громадам. Про це повідомляють у Харківській ОВА. На даний момент світло мають близько 5,5 тисяч споживачів. Через бойові дії СМТ Чкалівське залишається знеструмленим півроку, а Артемівка і Новий Бурлук – 4 місяці. Наразі роботи з відновлення електропостачання тривають у селах Базаліївка та Коробочкина Чугуївського району, повідомляє начальник Харківської ОВА Олег Синягубов. Окупанти зруйнували 24 дорожні штучні споруди в Харківській області. Про це повідомила служба автомобільних доріг. За даними служби, в області вже влаштовано 8 тимчасових переправ та забезпечено проїзд на дорогах державного значення. Це були головні події на 16.00 21 жовтня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».